Волонтери збираються біля міськради. Усього 30 чоловік. В руках трафарети та фарба. Долучилася до акції 25-річна Валерія Жечева. Дівчина вживала наркотики 7 років. Півтора роки – твереза. Я вважаю, що я змушена якось вплинути на те, щоб город став чище, щоб молоді ребята, дівчата росли здорові і перестали потребляти наркотики та алкоголь. Мета акції – протидія популяризації наркотиків. Суть цієї акції – це знищення і зафарбовування адрес, які поширюють наркотичні засоби в місті Миколаїв. Ми зібрали активістів, ми зібрали волонтерів та людей, небайдужих до цієї проблеми. Учасники акції підготували трафарети та аерозольну фарбу. Наноситимуть на асфальт мотиваційні написи. Слова такі, як «поважай батьків», «любов», «мрій» – для того, щоб люди замість якогось негативу і наркотиків читали ті написи, які повинні піднімати цінності. Щойно я намалював ціну життя на асфальту, щоб люди прохожі бачили це, цінували своє життя, не руйнували його вживанням якихось психоактивних речовин, будь-то алкоголь, будь-то наркотики. Волонтери поділилися на 6 груп, в кожній 4 людей. Замальовували рекламу наркотиків у мікрорайоні Соляні на проспекті Центральному та Миру. Спайс, ам, і номер телефона. Ти посмотри, де вони пишуть. Які ж плохі люди. Давайте, що закрашені тут активи, закрашені. Долучилися до акції співробітники патрульної поліції. Патрульна поліція залучилася до даної акції. Це всеукраїнська акція. Відбувається для того, щоб якомога зменшити реклам наркосайтів, тому що дуже багато гуляють біля подвір'я, біля цих будинків діти. Вони звертають на це увагу і можуть цим зацікавитись. Наша задача – це превентивна функція для того, щоб зменшити даної реклами, для того, щоб менше людей на неї звертали увагу. Волонтери працювали протягом 2 годин. За цей час замалювали 94 написи з рекламою наркосайтів. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.